Крим мандрує на Ома. Виставку із такою назвою відкрили у Києві. Тут представлені роботи українських та кримсько-татарських художників. На своїх полотнах митці зображують місто, людей, а також пейзаж. Це картини 2016 року. Намальовані вони за мотивами останнього альбому, альбому з етюдами, який я привезла з Криму у 2015 році, котрі були розміру зовсім такого маленького, менше А4, А5 формату. І от саме їх я відтворила в спеціальній техніці імітація акварелі олійними фарбами. Цілком типові для Криму пейзажі – це кіпариси та морське узбережжя, опунції, кактуси. Эти работы, они из коллекций частных. Мы их собирали по Украине, некоторые в галереях находились, некоторые в частных коллекциях. І ми експонуємо їх зараз здесь. І тут представлені роботи мого викладача Зорко Анатолія Єгоровича, також Солов'я Олеся Васильовича. І це для мене близькі по духу люди, і також їхні роботи. І вони дуже мене надихають. Я рада побачити їх вживу. Демонстрація і показ робот художників, які працювали с Крымом, которые работали в Крыму, которые проносили Крым через себя. Они знакомят и студентов, и гостей этой институции с их творчеством и с самим Крымом. Говорить о Крыме, напоминать о Крыме очень важно для всех нас и акцентировать на этой проблеме. За словами Рустема Скибіна, куратора проєкту «Шлях», окрім картин, на виставці також презентували відео із містами Криму, яке було відзнято цього року та презентоване вперше. Це обзорні відео 10 городів. Це Крим, це прольоти з висоти птичого польоту, це путешествия по улочкам, по ландшафтным каким-то местам, горы, леса. Все снималось в Крыму. Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.